Всім привіт! Сьогодні ми з вами працюємо творчо. У нас сьогодні предметна аплікація – писанка, адже незабаром до нас прийде світле свято – Великдень. Всі ми віримо, що це свято принесе нам здоров'я, спокій та благополуччя. Для цього заняття вам потрібний картон, геометричні фігури різного кольору та різного розміру, клей, пензлик, ну і, звичайно, хороший настрій. Цю вправу можна проводити з дітьми віком від 3 до 6 років, яка дозволить нам розвивати творчі та креативні здібності у дітей і не тільки. Я заздалегідь підготувала на картоні писанку нашу з готовим візерунком. Візерунки складаються з геометричних фігур. Трикутники великі, трикутники малі, прямокутник, овал, кружечок великий, малий, прямокутники малі, ромб та трапецію. Починаємо виконувати роботу зверху донизу. Спершу запитайте дитину, які геометричні фігури їй знайомі. Якщо дитина розпізнала, тоді починайте, які геометричні фігури знаходяться вгорі нашої писанки. І починаємо працювати. Беремо пензлик, наносимо клей на нашу геометричну фігурку трикутник. Можна з дитиною спілкуватися, питати, якого він кольору, скільки їх тут. Ось так, продовжуємо. Ось моя робота завершена. Позитивний настрій гарантований, адже вийшло дійсно дуже гарно. Для того, щоб підтримувати українські традиції, обов'язково напередодні Великодня виготовіть з дитиною власну писанку. Дякую вам за увагу. До зустрічі!